Доброго дня, мене звати Михайло Арданов. Зараз ми знаходимося в селі Вишневе і поруч зі мною представник робочої групи з реалізацією проєкту «Шевченків сквер». Як вас звати? Доброго дня, мене звати Юлія. Я працюю в селі Вишневе і являюсь представником ініціативної і робочої групи по реалізації проєкту «Шевченків сквер». Розкажіть більш детально про цей проєкт. Проєкт почав свою роботу ще в минулому році. Працювала на неї велика команда за підтримкою громадської організації «Місто Сад». Зараз планується реконструкція, повна реконструкція 90 квадратних метрів площі нашого села. Це дуже гарна локація в центрі села, де знаходяться пам'ятки архітектури нашого села. І буде розбудовано, реконструйовано і перероблено 5 нових локацій для нашого села. Це дитячий майданчик з новими горками, з гойдалками. Буде альтанка для відпочинку чи майстер-класів. Велика мрія наших підлітків – це скейт-парк. А хто розробляв план проєкту? Розробляв план проєкту велика група – це громадська організація «Місто Сад» під патронатом демократичного врядування на Східній Україні. Коли ж його ви все-таки реалізуєте, які у вас далі будуть плани на майбутнє? Плани великі. Ви зрозуміли, що площа в центрі села достатньо велика, дуже багато над нею треба працювати, локацій дуже багато. Наприклад, альтанку. Да? Якщо ми починаємо над нею працювати, це буде маленька локація. Для реалізації проєкту треба великі кошти. Ініціативна група і робоча група пише проєкти, і вони будуть спрямовані на реалізацію кожної локації окремо. Для того, щоб це реалізувати, ми вважаємо, що майбутні 3-5 років і наше село заквітує в гарних насадженнях, озелененнях і чудових локаціях на нашому центрі села.